Прочитав в коментарях вчора, що шифінг має стоїти 2000. В 20-му році стоїв 2000, а ми тут X2 накручуємо бабки по цінах. Дивіться, от тут стоять трактора, там стоять трактора, от фуру пацани відгружають. Фура з таможні зразу приходить. Я вам зараз розкажу по цінах, щоб ви мене зрозуміли, щоб ви мені не розказували сказки. Дійсно, так, в нас... Якщо купляєте, не буде переплат, якщо там ви, знаєте, по площадках їздите, там є хлопці, які ціни рисують. Ми ціни не рисуємо, друзі, і повірте мені, ціни техніки визначає поставщик, який завозить техніку. То окремі структури, скільки вони заробляють, я вам не розкажу, бо я того не знаю. Розумієте? В нас, я звичайний теж продавець, я працюю, в мене зарплата не мінялась з 20-го року. Як я получаю свій процент, повірте мені, рівно ж стільки я получаю і зараз. Ціни міняються тракторів, моя зарплата на то не міняється від того, що там дешевше, дорожче. Я собі в карман більше не кладу, бо в мене фіксовано йде процент, як в любого продавця, як в будь-якому магазині. Друзі, менше слухайте тих, я знаю, бачу там тих теорії заговора розказують, там техноворони всякі. Я навіть то не дивлюся, чесно, але вже пішла така мулька по інтернету, що там продавці в два рази дорожче продають китайський хлам, тому не ведіться, не вірте. Я вам кажу, як є, от як сіть АТБ є магазинів там, чи Новус, там йде на один той самий товар, одна сама ціна, яку виробник дає. І вона стоїть на полках, вона не відрізняється кардинально, ви розумієте? Вона може відрізнятися кардинально десь в аеропорту, чи там, наприклад, там десь, не знаю, в Ляс-Рібо якомусь дорогом, де мажори скупаються, там може бути відрізнятися ціна. А тако в магазинах ціни не відрізняються, так само і в нас. Ну ціни однакові всіх. Немає там всяких заговорів, немає такого чого. І повірте мені, навіть тих поставщиків, я не можу щось сказати погане, бо ціна компенсує всі витрати, розумієте? От у вас трактор зламався, от у нас зараз зламався скаут там, хлопця. До нього поїхали його робити. Поняли? Поїхали робити. Так само, наприклад, шифон там прогоріла прокладка. У нас було там півтора тижня тому. Бачите, все розказую, як є. Поїхали до хлопців, хлопці забрали трактора на сервіс і роблять. Ну, тобто, і то все ж, те ж все хтось оплачує, розумієте? Плюс зборки, хранінь. А саме більша, виходить, де посідає бабло, то на таможнях і на логістиці. Морем доставка фірми, які возять контейнери. Плюс наша славна українська таможня, слава Україні, там кожен новий місяць приймається новий якийсь закон, розмитнення, нерозмитнення, я теж в це все не вникав, але хто колись ганяв машини з Польщі, от мужики ті не дадуть мені, як то кажуть, собрати, що вони знають, як по-дебільному устроєна таможня і скільки бабла треба заплатити. От, за все деруть, за кожну купу. Там шкуродери, поняли? От де шкуродери, хто і на що впливає в першу чергу ціна. Два фактори впливають на ціну. То таможня і логістика. А зараз логістика йде взагалі через Польщу, там, через Румунію. Тобто не йде зараз, як раніше, доставка з ДС спорту, йде контейнер і все. Як почалася війна, на жаль, зразу же там зараз тільки зерно. А всі товари такі побутові, техніка, трактора, все, коротше, да. Що не продовольствие, іде в обход Європою, то ще довший маршрут. Тому, друзі, ціна в доларі міняється, змінилася. І так є, і так і буде. Там поставщики зараз, наоборот, скидають якісь ціни, роблять якісь знижки, щоб люди могли більш-менш нормально взяти. Наприклад, ті самі ДТЗ, які 8100 стоїли ще того року, перед Новим роком, а зараз ДТЗ-шка стоїть в нас 7250 HPX. Тобто ціна впала майже на штуку баксів. То зроблено спеціально, щоб люди могли більш-менш нормально взяти. То я кажу реальні цифри, які є. Так що менше слухайте тих балаболів, хто там вам щось питається доказати, апелірує якимись там цінами, де вони їх беруть.
що скільки в Китаї стоїть, що не стоїть. Ви не знаєте, як то привезти і скільки бабла стоїть буде вся дорога з Китаю за океаном, іншої півкулі землі, понімаєте? Тому, ну, повірте мені, я трохи більше знаю, ніж диванні експерти, які там сидять, розказують басні. А люди вірять, ведуть в теорії заговорів цих і шукають трактора по $1000. От, шукають трактора по $1000, потім за $1000 їм продає якийсь мошенник, бере з них предоплату, кидає. Тобто всі оці розробочителі, які а-ля там щось собі знають і щось людям питаються об'яснити і розказати, як краще, то повірте мені, ви робите тільки гірше. От, я ніколи не звертався особисто там, да, до розробочителів, до тих, хто знімає. Мені то в кайф, мені то в плюс. Зради Бога, знімайте на мої відоси розобочення, розбори і так далі. Тільки ще ссылку оставляйте на мій канал. То мені йде тільки в плюс, розумієте? Обзирайте, кажіть мені фіолетово. Я знаю, що люди, які з розумом, які адекватні люди, вони все розуміють, да? Що ми тут, ну, явно на золоті не купаємося, мільйони собі в карман не гребемо. Вот. А хейтери, вони полезні тим, що вони оставляють коментарі, навіть ставлять ті ж дизлайки, є активність на каналах, є упомінання, є моє відео віруситься, і тому я дуже вдячний. Дуже вдячний і, собственно говоря, і розобочителям. От мені скидали вчора мої колеги відео, Техноворон зробив на годину розбір про мене. Я дуже вдячний, що він зробив за роботу, да, за те, що упомянув мене, трохи мене прорекламірував. Тому що адекватні люди розуміють, да, що до чого. І що я, блін, не депутат явно, не таможню не тримаю, звідти мені процент не капає. І, бляха, ціна не від мене залежить, і не від продавців, і не від магазинів. От. Но я хочу звернутися в тому плані, що трохи, як то кажуть, як немаловідомий нам сказав, був такий мем в інтернеті про хрюканіну, пам'ятаєте? Що фільтруйте хрюканіну в тому плані, що не розказуйте людям, бляха, сказки, тому що люди довірчиві, особливо пенсіонери, пожилі люди, і не вірять в цьому, розумієте? І їх потім, із-за таких, як ви, що там розказують, що трактор має стоїти там $1000, а він стоїть 2, їх потім кинуть, бо вони думають, що дійсно він що має стоїти, а хтось так продає за $1000, потім починає брехати, придумує там всякі басні, там, що там солярка закінчилась, машина зламалась, скинь гроші, людина вже чекає, вона вже при скушенні, вона може потеряти бдительність, скинути ті гроші, і виходить, що на останні гроші діда, бляха, нагріють за ту, поняв, за того трактора, якого він не існує. І от ваші плоди вашої роботи. Розобочителі і от тих от хто там розказує ці сказки. От ваші плоди, що ви самі пособствуєте аферистам, виходить. Ну, виходить по факту так, тому що розказуєте херню повну, поняв? Яку самі не розбираєтесь. Я 6 років торгую тракторами, повірте, якщо б мені з кожного трактора капало півстоїмості, мене б вже не було тут, розумієте? Розумієте, я б вже за рік, за два собі наколотив бабла, купив би собі десь там дачу в Іспанії і втулив би нахер звідси, поняли? Ну такого ж немає, понімаєте? Так що не вірте в ці херні всі, всякі, що є. От, давайте зніміть розоблачення на це відео. От. Подивимося, що ви скажете. Які аргументи є у вас? Цифри мені дайте. Да, скільки розтаможка зараз стоїть, скільки контейнер стоїть привезти, скільки стоїть фрахт, скільки стоїть логістика там, з заводу з китайського до порту, скільки податок. Давайте мені накиньте цифри і мені докажіть, роздоведіть, що я там неправий. Да? Давайте, ви ж ніхіра не знаєте, по суті. Вот. Тому, друзі, знову ж таки, не вірте всякій інформацію, перевіряйте інформацію, тому що на всіх сайтах одна ціна по Україні може відрізнятися нам на 100, на $200. Хто там переоцінку зробив, да, і там, наприклад, розпродається старі моделі. Ми зараз теж зробили переоцінку, у нас там моделі шифінги дешевші на 100 сінтай, там, чи на 200 сінтай, чи
там великі фотони там по 1000-1500 дешевше, там ДТЗ-шка, знову ж таки переоцінку зробили там на $250 дешевше виходить. Ну тобто, як би, можна взяти, да, зі знижкою, все адекватно. От, но не за 3 копійки взяти, що стоїть 10 тисяч, ну то бред, то повний бред. Тому, друзі, будьте бдітельні. От, і всім бажаю гарного дня, мирного неба, спокою і адекватності і розуму. От, всім пока.